мої любі глядачі, дякую, що цей прекрасний день ви проводите у теплих обіймах телеканалу «Центральний». А зараз пропоную дізнатись астрологічний прогноз на новий день – 28 грудня. Овни, сила місяця наповнює вас силою. Скористайтесь сприятливою ситуацією, щоб вирішити те, що вас цікавить. Тільці, небосхил намірів сьогодні хмарний. Не доводьте справу до грози, так як блискавка може втрапити не туди, куди ви мітили. Близнюки, зірки до вас прихильні і готові надіслати приємні сюрпризи. Тож не розслабляйтесь і будьте готові відповідати. Раки, впевненість у власних силах – визначальна складова успіху. Порадійте і посміхніться своєму відображенні в дзеркалі. Все буде добре, як не в цьому році, так вже точно у наступному. Леви, дещо напружений в емоційному плані день, вірогідні непрості ситуації. Постарайтесь уникати суперечок і з'ясування відносин. Діви будуть залежати від вчинків і впливу оточення. Наборіться терпіння і такту, щоб світ оселився у вашій душі. Терези, обставини дня складаються так, що сьогодні у чомусь краще запізнитись, ніж прийти завчасно. Ось і самі приймайте правильне рішення. Скорпіони, проявлені вами ініціативи і активність вже принесли плоди. Похваліть себе і потіште чимось, про що ви давно мріяли. Стрільці, якщо у вас з'явиться бажання покерувати справами, так тому і бути, у вас все вийде. До того ж, залишиться ще безліч часу. Козероги, не виключено, що несподівані обставини змусять вас наприкінці року попрацювати і зайнятися навіть зовсім незнайомою справою. На водоліїв чекає напружений, але активний день. Він хороший не тільки для трудового пориву, але й для планування прийдешнього року. Риби, калейдоскоп подій минулих днів закінчується. Якщо щось не вийшло, не поспішайте нас доганяти. Зберігайте сили для нового стрибка. Новий 2020 рік – це рік білого металевого щура. І що ж краще вдягнути на зустріч нового року? Спочатку оберемо колір. На перший погляд палітра здається досить обмеженою, але гострий щурячий розум допоможе відшукати безліч лазівок. Вдягайте білий, якщо хочете привернути багатство. Відтінки від молочного до світло-сірого, якщо чекаєте в наступному році – кохання. Сріблястий – для удачі і везіння. Сталевий – з переходом у графітовий – для душевних сил і рівноваги, а чорний – для гарної атмосфери в домі. Не варто зустрічати господаря новорічного балу у червоному. Це знак вогню, небезпеки та агресії. Під табу потрапляють котячі та зміїні принти. Небажаний глибокий синій і колір морської хвилі. А ми з вами зустрінемось вже завтра на телеканалі «Центральний».